Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Будемо говорити про Різдво. Гостем нашої студії є народний депутат України попередніх скликань та історик Петро Ющенко. Пане Петре, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Отже, українці, християни, православні, загалом віряни будуть відзначати Різдво двічі – 25 грудня і 7 січня. Ну, а загалом, яка мотивація приходу Спасителя на нашу землю? Чому він вирішив прийти? 5508 років до Різдва сталася велика трагедія. Адам порушив першу заповідь, знаходячись у раю. Він взяв на себе таку сміливість, скуштував плід із запретного дерева. Із дерева, з якому плоди йому заборонив Господь. Звалося це дерево пізнання добра і зла. Йому було сказано, їж плоди дерева життя, і буде жити вічно в раю, в блаженстві, і буде з Богом спілкуватися. Але так сталося, що через жінку Люцифер, диявол, спокусив її цим плодом, їжте цей плід, і будете як Боги, будете знати все. Не тільки знати, але й творити. Цим вона спокусилася, спокусила Адама, і так сталося. Безумовно, ця історія для нас подається, і цей епізод, він подається такому нашому звичайному людському розумінні, тому що те, що було, як це було, на якому це рівні було, це був нам недоступно, нашій душі недоступно і нашому розуму. Це сталася вселенська трагедія. Світ зламався і не пішов чітко і прямо по промислу Божому, а вже скотився. І котиться він і до сьогоднішнього дня. Але, так, якщо дивлячись з наших сьогоднішніх позицій, що для нас цікаво, що ті, що доживали вік у цьому світі вже метричному, Архангел Михаїл видворив Адама Єву із раю і сказав йому слід, що тепер вкушайте плід, хліб насущний, добувайте хліб насущний в поті чола свого. А час прийде, в прах обернетеся і в землю підете, звідки вийшли. І на цьому людство йшло, понурив голову. Ще 5000 років, допоки не з'явився Спаситель? Оце сталося 5508 років тому назад, до Різдва. Угу. Ну, і ще 2017 років після Різдва, ми вже так перебуваємо. Але я говорю, до Різдва. І що їх чекало? Їх чекала смерть, їх чекала яма і муки. Ідуть роки. Наші допотопні праведні царі, отці, жили по 900 років. Скажімо, Адам прожив 930 років, і десятий Ной прожив 912 років. Але це не давало їм втіхи. Так же, як і іншим, які жили трохи менше, хтось так. Тобто, стояла безодня. Інтересу до життя не було. Пригніченість, смуток – це панувало в світі. Але, безумовно, людство на всіх континентах, воно перебувало у такому русі, вони шукали, передбачали, пророкували. А пророкували що саме? І пророкували Спасителя? Спасителя. Що де хто про це згадувалося? От звідки такі пророчі дані? Де про це згадувалося? Скажімо так, ну, якщо ми беремо, то, перш за все, треба говорити, за, безумовно, за Єзекіля. Єзекіля – це 500 років до народження Христа. До народження Христа, так. Той пророк, власне, який створив ідеїзм. До його ідеїзму такого не було. Але він це передбачив і пророкував. І той же Симеон, якому ми святкуємо після Різдва через 40 днів, Симеон – відхозавітний пророк, який перекладав Єзекіїля із древньоюдейського на грецьку, він зустрів такі слова. І діва народить младенця. Він сидить, думає, як народить младенця? Вона повинна стати
жіною, жінкою повинна стати, щоб народити. І підправляє, ножичком підправляє це у старозавітньому тексті. Да, власне, він і сам старозавітній пророк. Являється архангел, каже, за твоє невір'я будеш жити до того часу, поки не зустрінеш цього младенця. А йому ще так вийшло, ще десь 180 років прийшло жити. Йому було тоді 80 з лишнім, і ще він прожив 180 років, коли на 40-й день він прийшов у великий храм в Єрусалимі, і Марія Діва з Йосипом, з Ганною, з матір'ю своєю принесли дитя і принесли двох голубиць в жертву для, як це було предписано законом. І він зустрічає їх, підходить, і він відчув, безумовно, це, і знав, що хто це. Тобто він уже зрозумів, так, що тепер пророцтво здійснилося. Тому він і в храм прийшов. Він там сидів, чекав його. От підійшов і взяв на руки, каже, з миром відпускаєш мене, владико. Ну і сказав Марії, якою смертю він помре, хресною. І от з того часу Марія вже не посміхалася. Оце ми бачимо і на іконі, віфлеємській іконі, що вона посміхається, вона радіє. Угу. А з того часу вона вже не посміхалася в своєму земному житті. І вона також вірила в пророцтво? Безумовно, вона мусить. Тобто на той час було багато пророків? Вона вірила вже від Гавриїла. Наскільки вони були пророчі, ці пророцтва, на той період? Ну, абсолютно були пророчі. Тому що перше пророцтво, яке вона почула, це від Гавриїла, коли Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен під чрева твого. Це їй сказав архангел Гавриїл в Назареті, у домі її батьків. От наскільки це свято важливе для всіх християн? Для православних, католиків, для всіх віруючих? Воно свято, знаєте, воно має абсолютне значення, тому що воно абсолютне значення має для всього людства. А для християн воно, тобто, якби це свято так не існувало християн, то воно просто тут абсолютно має істинність, іменно істинність цього буття і цього Різдва. Так от, ми поговорили за те, що і різні народи, скажімо, брат, там той же самий, скажімо, Крішна, він за 1500 років прийшов до Христа. І щось пояснював індусам. Прийшов Будда і також говорив для Індокитаю теж якісь речі, які і сьогодні вони достатньо популярні і красиві. Вони пояснюють світ красиво. Угу. Ну, тільки важливо, що красиво. Але навіть після Христа прийшов Махамед. Це був 662 рік, коли він від Христа, коли він почав диктувати те, що він почув у пустелі по ночам. При всьому повазі ісламу до їхнього лідера, але в сурах Корану сказано, що судить буде Іся. Судить, значить, і спасати буде Іся. Тобто, так же і Конфуцій, і все це цікаво, що всі, чи у нас в європейській частині там взяти Гомера, Демосфена, Аристотеля, це ті Сократа, це ті які філософи, які відгримили буквально, от скажімо, Аристотель був вчителем Олександра Македонського, тобто десь за 300 років до Христа, вони вже все в світ, який бачили, і могли, вони як могли, так його і пояснили. Але все це, отгриміла Афінська школа, але спасіння не давали. І тут, як каже наш поет, славний Тарас Григорович Шевченко, тоді ще сходила заря над Віфліємом. Святої правди і любові заря вселенська зійшла. І мир, і радість принесла на землю людям. Фарисеї і вся мерзенна Іудея заворушилась, заревла, неначе гадина в болоті, і Сина Божого во плоті на тій Голгофі розпіла між злодіями. І спали, упившись кров'ю коти, твоєю кров'ю, а ти восстав от гроба, слово встало, і слово правди понесли по тій невольничій землі твої апостоли святі. В 15 рядках
наш геніальний поет, виклав не тільки Євангелію, а й навіть дійшов до діяння святих апостолів. Все-таки був геніальним. Так. Українці, християни святкують Різдво, відзначають його і славлять Ісуса, народження Ісуса Христа. Нова радість стала, яка не бувала. Яка не бувала. От вся в цьому... Тут, от, знаєте, от ми говоримо за помісність. Оце якраз помісність – це інкультурація святого Євангелія у духовну культуру народу. Це відкрийте екзеологію, науку про церкву, чітко сказано, що таке помісність. Зараз ми всі говоримо на Україні помісність і завжди говоримо помісність. Да ми давно помісні. Тому що помісність, згідно екзеології, це впровадження святого Євангелія в духовну культуру народу, в культуру загального народу. Нема такого народу у світі, де б так була вшанована і запроваджена культуру, етнічну народну культуру християнства. Ну, дивіться, оті тут... самі ж колядки, да, переплетення релігійного і культурного життя, немає. Колядки, щедрівки, да, якими уславлюють народження Ісуса Христа. Добрий вечір тобі, пане господарю. І радуйся. Безліч їх тисячі, причому вони є такі характерні, які йдуть на всю Україну. Нова радість стала чи в Новоросіївському, заспівайте, чи на Одещині, чи на Буковині, підтримуються. Так. Але є такі, які вони відповідають іменно тому краю, якому вони... Це таке, знаєте, як вишиванка. Це ж там вже ті самі традиції. Вона пронизана християнством цьому, у графіці, у кольорі, і також безліч їх по Україні. І такі. Я хотів би, щоб підкреслити, знаєте, от ми говоримо Діва Марія, Христос. От, до речі, ми уявляємо... Сьогодні цікаве питання виникає про походження Ісуса Христа. Так, про походження. Ким була Діва Марія? От дивіться, я от приніс сьогодні вам таку от рідкісну статуетку Діви Марії. От вона вагітна, бачите? Вона народила Спасителя 14 років. І з 12 років вона вийшла із храму, з якому була 9 років. Вона знаходилася тобто у храмі, років вона виховувалася, була в храмі. Так, виховувалася, жила у храмі. Да. Оце, до речі, так уявляють Богородицю корейці. Ну, там є, у Південній Африці вона стоїть негритянка, так же само, і так далі. Тому це, знаєте, такий, я хотів сказати, що цим такий самим образ, символом... Такий образ, який малював кожен народ по-своєму, бачу. А як можна по-другому змалювати, я ще ніколи не бачив по-другому там. По-другому не бачили. Так я що хочу сказати. Знаєте, от у нас, коли ми говоримо за походження Христа, то він у нас іудей. Він не іудей. Він галілеянин. Галілеянин, тому що батько у нього Дух Святий, а мама, а мати, Пресвята Діва, яка народилася в Сепфорисі, це за 5 кілометрів від Назарету. А Назарет входить в склад Десятимістя, Твірія, Капернаум, Магдала, де Марія Магдалина народилася, Десять міст, які знаходяться в Галілеї, це квітучий край, який заснували галіляни, які вийшли із Північного Причорномор'я десь за 5 тисяч років до того. Ну, це сталося тобто, відомо. Які відомо, це були народи? Відомося. А отут ми можемо вже перевірити себе по цьому. Це треба глибоко знати назві, історію. По їх назві. А той як період, коли ну, було велике же? Переселення народів. Я сказав, 5500 років вийшли, це не зовсім так. 5500 років сталася та катастрофа, яка ми називаємося Вселенським потопом. Але у той час... коли води Середземного моря перейшли сьогоднішній Босфор, це був перешийок, і було прісне озеро Понт, яке ми звемо, Понт Євсхінський чи Руське море. І борійці піднялися, і заснувалася цивілізація Гіперборея. Знаєте, археологи кажуть так, якщо є черепок, є цивілізація, дуже просто. Ми беремо, я назвав ці роки,
беремо, виходимо на чи музей історичний наш, чи в Експоплаза на Лівому березі, де збираються антиквари України, де представлена широкий спектр кераміки, відомо як терпільська культура, десятки від Трипілля до майданецького, ми говоримо, городищ, не стоянок, а городищ, і датуються до 8 тисяч років. До 8 тисяч років. Звідки прийшли галілеяни? Вони піднялися, власне, хоча є дискусії на цей предмет, я так думаю, що вони піднялися з майбутньої Персії, звідти. Так. З Малої Азії, але потім вони розійшлися, стали галами, кельтами і дійшли до Шотландії. Ви ж дивіться, у Шотландії той же самий хрест на прапорі, Андріївський хрест. Та сама Волинка. Маргарита їм до них прийшла, онука. То багато спільного і з нами. Ярослав. Так, і принесла їм і ці і кілти, принесла рисунок цей тартан, який не тут, запровадила багато реформ і так далі. Були великі зв'язки між нашим краєм і майбутньою Шотландією. Ну, вона вже була тією Шотландією. Але це такий, знаєте, гали були у Франції сьогоднішні, і Юлій Цезар з них набирав своє військо із гал. Із галіліян. А звідки вони взялися? Із Галиції. Із нашої. Галичини? Із нашої Галичини. Із нашої правобережної України, так будемо говорити. Але повернемося. Галати. Мала Азія, до яких апостол Павло звертався із посланням. Своїх відомих послання галатам. Галіліяни. Які зійшлися. Ця хвиля зупинилася на березі якого озера? Галілейського моря. І от там вони заснували оці місця. І тому від них далі йде Єрихон, сонячна сила, Єрусалим, сонячне місто, Йордан, сонячна вода, Палестина, Палестан, військовий табір і так далі. Це все йде із наших древніх мов. І оця ваша версія спаситель говорить, власне, про те, що мати це не моя Ісуса версія. Хреста, значить, тобто я, це не ваша. Це не моя версія. Я прихиляюсь до цієї версії. Uh-huh. І не тільки вона істина, вона підтверджується, починаючи від кераміки і кінчаючи тим, що коли ви поїдете в монастир Святої Катерини на Сінай, то знайдете у храмі ікону Ісус Христос в образі Пантократора, і там же Діва Марія. Тобто, по суті, галілеяни були виходцями із небесного Галичини, кольору. Так? Ми робимо такий висновок. Я закінчу. У нього очі небесного кольору, волосся світле каштанове, біле обличчя, у нього довгі тонкі пальці. Це ми говоримо про Ісуса Христа. Іменно. У нього ріст 180 сантиметрів на підтвердження Туринська плачениця. У нього такого ж кольору борода. Як у назарітян, у нього розділене волосся на голові по цьому. Він, пробору. Я говорю зараз, ріст його 180 сантиметрів, це по плачениці. От. У іудеїв той час середній ріст був 160 сантиметрів. Тому, знаєте, істотна різниця, з того по суті, часу, не? З того часу, а верніше, ще раніше, ще він не народився, уже Ірод пішов на те, щоб загубити десятки тисяч тих дітей до дворічного віку, щоб його погубити. Тобто він ще не народився, а зло пішло вже про нього. А потім уже Цельси, потім йдуть книга Якова, пишуть от ті, це Цельса відома книга, вона заборонена, правдиве слово, і описують його, підводять нас до того, що він, іудеї і так далі. Ортодоксальні іудеї сьогодні і вчора це не визнавали. Вони розпили його. Фарисеї – це політична партія. Це не була, яка, знаєте, такий стабільний, фундаментальний іудаїзм. Це політична партія фарисеїв. Були фарисеї, садуки і єсеї. Єсеї сиділи в храмі, вони займалися храмовими культурою, традицією, церемоніями і так далі. Садуки – це були вчені.
А фарисеї це якраз такі противні були, які і очолював цей Синедріон Каяфа, в той час самий головний. І вони це тоді не сприйняли, і сьогодні вони не говорять, що він наш. А ми говоримо, що він наш. Так чи інакше, пане Петре, кожна версія має бути досліджена і підтверджена. Ну, ви кажете, що ви прихильником є цієї версії. Можливо, цікава дуже версія, можливо, воно так все і було насправді. А от, власне, Ісус Христос прийшов на цю землю як Спаситель, спасати людей від зла. І життя його було доволі коротким на цій землі. Він абсолютно повністю виконав свою місію, щоб піти на небо. Знаєте, це вже тут нам мірять кратність його життя, наскільки воно було. У нього була, знаєте, коли він був на хресті він провів 3 години. То 9 його вже почали його мучить, 12 розпіли, і 3 години він помер. Останні слова, які у нього були, які прозвучали, він сказав на своїй арамейській мові, на якій він говорив, до речі, звершилось. Що звершилося? Ну, перед тим він сказав ще одне речення, сказав про те, що ти, Боже, ти залишився в мені. В мені. А потім сказав, звершилося. Що звершилося? Звершилося спасіння людства. Тобто він прожив, він народився в той час. Він прожив життя 33,5 роки. Він помер, він воскрес, через 40 днів вознісся, через 10 днів після цього на П'ятдесятницю Свята Трійця апостоли прийняли дар Духа Святого. Це все було, знаєте, нам треба тільки його розуміти і не шукати особливих закономірностей в тому, тому що це віра, там, де починається віра, там закінчується всяка логіка. Це все по Божому промислу, скільки треба було, скільки до терції, до секунди там витримано. Тобто Різдво Христове, по суті, заради того, щоб звершилося, а саме що звершилося, спасіння людства, ради чого Ісус Христос прийшов на цю землю. Тому, як сказав апостол Павло, уже в своїх посланнях, що наступить час, коли час зупиниться, земля в огні згорить, небо з водою зільється, а любов залишиться. Тому я сказав в другому посланні, непрестанно радуйтесь. Дякую вам за розмову. Петро Ющенко, народний депутат України попередніх скликань і історик, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтесь далі на парламентському. Побачимось.